то схожий трошки, но в нього були вузькі колеса, кабіни не було, тільки сидушка. Ганна Воронюк порівнює трактор онука з тим, на якому вона їздила в 50-х роках. Вперше жінка сіла за кермо трактора в 17 років. Ганна розповідає, чому стала трактористкою. В 49-му році утворився колосп. Дали головам таке за райкому партії, приказ такий, щоб дали тракториста або трактористку, особливо трактористку, бо хочуть зробити жінську бригаду. Той голова знав, що я така дівчина, батька нема, бо батько на фронті, обробляла землю. О, було 4 гектари землі і були коні. Тоді голова колгоспу запропонував їй вчитися на трактористку. Ганна розповідає, погодилася, бо батько загинув і треба було утримувати сім'ю. Вона здобувала освіту впродовж 5 місяців. Після іспиту за нею закріпили трактор під номером 39 і направили на роботу в село Великі Кузьківці. Жінка каже, один із робочих днів пам'ятає досі. Жена падала снігу, а я боса. А в тракторі в тих дізлів дверей не було, а була в юбці вироблені з вовняні. Ту юбку зісунула на ноги і закрилася соломою, і в тій соломі лежу, а тут сніг ліпить. Думаю, чи то я вже тут загину, чи що. Жінка розповідає, тоді їй допомогла бабуся, у якої вона жила. І гукає мене, Ганю, Ганю, ти ще жива? Кажу, жива, бабу Настю. На ото чоботи і вдягайся куфайку, і йдемо, каже. Восени 1951 року Ганна Воронюк поїхала на курси бригадирів. Після них очолила першу в районі жіночу бригаду трактористок. Жінка показує свою світлину та фотографії колег на сторінках книжки «Історія Лановеччини». Там написано, що вона була першою жінкою-механізаторкою району, розповідає Ганна Воронюк. Згодом пані Ганна вийшла заміж за працівника залізничної станції Миколу Воронюка. Вже як я вже стала в положенні, вже він каже, кидай, о, бо вже ж, куди вже ж таке? О, і я тоді розчиталася. Жінка народила 3 дітей, а сьогодні у неї 6 онуків та 8 правнуків. Її справу продовжує один з них – Ярослав Ліпов, майстер виробничого навчання. Допомагає студентам здобувати освіту механізатора-тракториста. Каже, бабуся йому іноді підказує, що в тракторі потрібно полагодити. Заводиш пускача, десь пускач не так робить, там магніто не робить, там Славік подивись до магніто. От, щось таке, що ще помнить. Мирослава Муквич, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.